Підприємці торговельного центру Барабашова протестують проти знесення їх робочих місць заради будівництва дороги. За планом міськради, шлях має з'єднати вулицю Весніна та проспект імені Льва Ландау. Напередодні вночі працівники торговельного центру навіть побудували барикади, аби завадити імовірному вторгненню на територію ринку. Про розвиток подій дивіться у наступному сюжеті. Защитні редути. Товарищи активісти. Плакати й флаги з написами «Стоп дорога», металові конструкції, ланцюги, а також бочки з дровами. День п'ятниці – не торговельний на Барабашова, тож людей тут оцю пору не знайдеш. Втім, підприємці готові відстоювати свою позицію будь-який час. Нам сьогодні стало відомо про те, що підприйняти міри по активізації будівництва дороги. Цю дорогу можна зробити. От ми зараз з вами знаходимося на місці, де має проходити ця дорога. Тобто от був задан питання, а де пройде дорога. По маючися у мене інформацію, от якраз за вашою спиною от ці магазини підлежать зносу. І далі дорога прямиком через цю площадочку проходить. И вместо того, чтобы аккуратненько обогнуть рынок с использованием имеющегося свободного пространства, умышленно дорога спроектирована так, чтобы максимально большое количество торговых объектов попало под снос. За даними підприємців, задля будівництва дороги мають знести як мінімум 2500 торгових місць. Втім, не лише будівництво дороги, а захист власної безпеки непокоїть підприємців. З цим питанням вони сьогодні прийшли на зустріч із керівником поліцейського главку Валерієм Сукоренком. Що нас безпокоїть? В першу чергу, о барикадах ви знаєте, і ми готові себе захищати, і просимо з вашої сторони не просто присутствие поліції на случай вторження на территорию нашего имущества, но также какого-то действия со стороны полиции. Ті речі, які ви нам озвучили, вони тісно переплітаються з вимогами Міністерства внутрішніх справ, з вимогами керівництва Національної поліції. От. Довіра до поліції – це основне мірило нашої діяльності. Ніхто не дозволить в Харкові, щоб хтось зносив якісь торгові ряди, магазини, торгуючи, ну, я не знаю, склади з майном, з товаром, як це все назвати. Все це може бути знищено, ліквідовано тільки іменем України, тобто за рішенням судів. За словами Валерія Сукоренка, у разі конфліктів правоохоронці будуть на своєму місці та зможуть запобігти протистоянню. Щодо діяльності працівників поліції Московського району, до яких у торговців є безліч зауважень, голова управління Нацполіції не виключає проведення службового розслідування. В місті Харкові, в Харківській області деякі начальники райвідділів будуть переміщені в інші райони, деякі будуть зняти своїх посад за результатами службової діяльності. Це відбудеться до кінця лютого місяця. Ми це спланували, ми це проведемо. Підприємці обіцяють продовжувати акцію, поки їх вимоги не будуть виконані. У поліції, кажуть, зустрінуться з торговцями не більш як за 3 тижні. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков, Вечірні новини.